Мої вітання всім глядачам телеканалу «Буковина». В ефірі прогноз погоди на суботу, 29 липня. Отже, на території Буковини 29 липня мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться від 12 до 17 тепла. Денна температура становитиме 23-28 градусів вище нуля. У Чернівцях 29 липня мінлива хмарність без опадів. Температура вночі становитиме 12-17 градусів тепла. Денна температура плюс 22, плюс 28. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1963 році – плюс 33, а мінімальна – у 1956 – плюс 10. Час ходу сонця 29 липня – 5 година 48 хвилин, а заходу – 20:57. Тривалість світлового дня – 15 годин 8 хвилин. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте! Далі рубрика «Цей день». 29 липня іменини святкують Афіноген, Павло, Алевтина та Валентина. А ще цього дня в Україні відзначається День системного адміністратора. За мить на вас чекають поради від астрологів у рубриці «Календар за місяцем». 29 липня – шостий день у календарі за місяцем. Впорядкуйте свої думки, відпочиньте та зберігайте внутрішній спокій. Велика ймовірність виникнення конфліктних ситуацій, тож стримуйте свої емоції, уникайте нових знайомств, більше часу приділіть аналізу зробленого та плануванню майбутніх справ. Вирішення важливих справ варто перенести на більш вдалий час. 'Власне, і все на цю годину. Зустрінемося на телеканалі «Буковина». Сонячної погоди вам та душевного тепла. Хай щастить!